Доброго дня! Ви знаходитесь на каналі Люда, село і люди. Сьогодні я вийшла показати вам, яка сьогодні погода 12 лютого. Трошки приболіла. Вчора ще сніг був на городі, а сьогодні вже рілявно-чорна. Бачите? Небо таке в нас сьогодні, вітерець такий холодний. Ось така в нас погода. Тут під садком сніг ще лежить. Сюди більше намело. А там воно вже озимина зелена. Якби тільки морозів не було. Небо в нас горне. Такі хмари, наче перед бурею. Там воно чисте, голубе. Дивіться, яке красиве. І вон там аж місяць на небі. Бачите, місяць який. А тут ось такі хмари. Страшненькі. Така сьогодні в нас погода. Наче весна